громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Позитивно, і знову ж в тому плані, що для того, щоб ця влада на місцях і з виконанням своїх повноважень справлялася, знову ж таки потрібно, щоб була віра людей у цю владу. От. І якщо буде більше повноважень і влада буде справлятися з цими повноваженнями, то все буде добре. От. Я одобрюю. Особисто я одобрюю децентралізацію і передачу таких повноважень на місці. Это хорошо. С одной стороны, потому что правительство у нас, как говорится, страна-то большая и за всех и все не знает. А по месту это будет уже как-то виднее. Це, конечно, лучше. Ну, в смысле, щоб же і ну, все влада на місці. Главное, щоб були патріоти свого села. Ну, а так. Не буде він патріотом села, як було, та й буде. Оце мій основний висновок. Буде він патріотом села, всіх, ну, в смислі громади, починаючи від Єфремовки і закінчує Шевченкова 2. Значить, що то буде. Не буде, нічого не буде. Я так поняла, що тепер будемо ми, місцева власть, рішати оці всі свої проблеми тут на місці. Вже не буде хтось за нас там зі сторони рішати, бо ми спочатку тут рішаємо, потім поки місті рішати. Ну, може, я сподіваюся, звісно, що на краще. Може, це буде і к лучшому. Раз вибрали, то значить, я думаю, значить, повинно у нас бути краще. Поживемо, побачимо. Якось все одно, чесно. Головне, щоб влада була б хорошою. А не так, як зараз це все собі в карман, де хто тяне, і все. А охота, щоб було все людям, а не тільки їм. Я думаю, що буде краще, ніж буде ставатися більший бюджет в місцевому нашій громаді. І, кажеться, буде більше розвиття йти. Що ж, бюджет маленький, ми ж не можемо, не вистачає коштів до рівні, асфальт зробити, ну нічого. Садики це на плаву теж. Я думаю, буде краще. Я думаю, що непогано буде. Ну, раз так нам запропонували, і ми їздимо, наша влада їздить, і от дивиться в різні місця, то це все підходить, то треба щось міняти, на мою думку. Щось на краще, можливо, краще щось і буде. Ну і гроші ж будуть, ми розпоряджатися своїми грошима будемо. Так. Тобто все залежить від місцях, на місці влади нашої, зрозуміло, що місцевої. Багато чого. Може, якісь і ремонти зможуть зробити більше, обладнання купити. Просто те, що все необхідне нам, ми будемо самим цим і розпоряджатись будемо. Воно то должно, як кажуть, об'єднитися. Ну тільки ж якийсь би толк був. Рішалися ці питання на місці, дороги першим довгом. Я за те, щоб об'єднялися, але це, мабуть, не скоро воно й буде.